Війна навчанню не завада. Студенти України можуть і надалі отримувати вищу освіту. На сьогодні чимало вишів країни розкрили свої цифрові простори. Серед них і Національний технічний університет «Дніпровська політехніка». У ньому студенти з зони бойових дій можуть продовжити своє навчання онлайн, отримати відповідні документи та стати абітурієнтами. Головний меседж – менше бюрократії. Спрощений вступ. Ми відкрили нашу реєстраційну формочку, куди потрібно просто вказати ідентифікатори, прізвище, ім'я по батькові, спеціальність, оскільки все ж таки ми розуміємо, що певна, скажімо так, сегментування є. Але з іншого боку ми підходимо досить широко для цілої низки інженерних, техніко-технологічних спеціальностей, такі дисципліни, як вища математика, як теоретичні основи електротехніки, опір матеріалів, є класичними. Це, скажімо так, це вже певний бренд цілого переліку спеціальностей. Тому, якщо студент є представником такого освітнього проєкту, який може і не притаманний Дніпровській політехніці, але його мета опанувати, сформувати свої скіли відповідно до стандарту вищої освіти, а ми це суворо відповідаємо цим вимогам, ми забезпечуємо формування тих скілів. Ще одне. Якщо, наприклад, у нас немає певної дисципліни, але бажано і студент-студентка очікує від нас такого сервісу, ми готові у стислі сроки забезпечити розробку такого сервісу для того, щоб, саме головне, забезпечити високу якість і відповідні стандарти. Після завершення, після того, як в нас пройдуть контрольні заходи за різними формами, формат надання послуг дистанційний, асинхронний, ми видаємо довідку стандартного зразка і можемо адаптувати за вимогу вже на той час закладу вищої освіти для того, щоб мінімізувати будь-які складнощі під час перезаліку. Просто мати відповідь на запитання, а що вивчив, що опанував, як зріс у професійній проєкції, що вивчив, які скіли сформовані, яким чином ми у цьому були переконані.